На даний час оголошено про підозру за читання 3 статті 368 вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу даному керівнику сектору. Після цього зараз звертаємося з клопотанням про відсторонення даного працівника від виконання займаних обов'язків і вирішується питання в подальшому про направлення справи до суду.